Для своїх вишиванок беру традиційні мотиви, але це вже авторські малюнки. Є вишиванки в мене, які створені за маминими малюнками, є які от, суто мої орнаменти. Просто мені, як художнику, не цікаво брати якусь схему і чисто її відтворювати вже в своїй роботі. Якщо це моя робота, то вона повинна бути моя. Але вивчаєте ж якісь от інші роботи? Обов'язково. Ну, так як я народилась в родині художників, і мама художник по вишивці, тато по килимах, і вони викладали обоє в Решетилівському художньому училищі, і я з самого дитинства я виховувалася в вишивальних і килимарських майстернях. І тому всі ці орнаменти, і вишивки, і килимі, вони всі в мене отак от всотувались, як повітря, як щось абсолютно природнє. Тому, звичайно, що так як я все це з дитинства всотувала, то потім вже в дорослому віці воно вже з мене вже проростає, вже і розвивається далі вже.